Коли День Конституції? 28 липня. 28 червня. Так. Що таке закон? Закон – це… ви мене зловили, я вам так скажу. Я не є юристом, тому я, ну, я б не хотів би формувати, щоб не помилитись. Але закон, я для чого він законотворцем. Тут я що хотів наголосити. Закон це, будемо казати, як людською мовою, це інструкція, як має вести собі себе людина, держава на виконання однієї чи іншої функції. Отак. Хто перший президент України? Так, ми були з ним в п'ятницю на спільному телевізійному. Леонід Кравчук. Конституція перше читання від другого читання. Перше читання від другого читання. В нас семінар з цього буде завтра.